Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу зробити огляд свого ячменя ярого і принагідно привітати всіх з Пасхою, Великодніми святами. Бажаю всім сприятливої погоди, хороших врожаїв, щоб техніка служила, щоб всі були здорові. А тепер, що стосується ячменю. Ну, це в мене основна ділянка. Є ще одна невеличка 10 соток, але туди я йти не буду, оскільки далі і мокро. Кілька днів обільні дощі, деколи з градом. Вчора навіть в сусідньому районі стихія серйозна пройшла з аномальним градом. Нас, на щастя, оминула. Такий от загальний фон поля. Ячмінь сіяний рівно 30 днів тому. Норма висіву 210. І от як бачите, от середина, видно десь 1,5 метра. От тут от 1,5 метра просів посіяно по посіяному, та й би два сліди. Так, щоб вирвати, то мабуть не вийде, бо досить важка земля. Треба мати лопатку. Ну, в принципі, ячмінь розвивається нормально, йому би ще трошки тепла. І було б все нормально. В майбутньому ще буду селітру кидав. Звичайно, я в описанні під цим відео залишу ссилку на посів. А отут якраз межа між моїм і сусідським. Отак виходить, отак. Справа моє, а зліва сусідське. Ну, сусіди дали висів більший. Такий от короткий огляд при святі. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім дякую за увагу.